На одній з головних транспортних артерій міста, вулиці Івана Мазепи, повним ходом йде ремонт. Загальна довжина ділянки, на якій працює техніка, сягає 1400 метрів. Починаючи від танку площі Перемоги до перетину з вулицею Музикальна, робітники вкладають верхній шар асфальту. На час ремонтних робіт рух транспорту перекрили, аби запобігти виникненню аварійних ситуацій. Сьогодні устраюємо верхній слой асфальтобетонного покриття із гарячої мілкозернистої асфальтобетонної смісі Б20 товщиною 5 см. Перед цим виконані роботи по установці бордюр на з'їздах, переїздах, заїзних карманах, парковочних площадках. Виконали подвійні роботи по обстановці приналежності дороги. За словами Олександра Харчука, близько 40 років дорожнє покриття на вулиці Івана Мазепи не бачило ремонту, окрім ямкового. Цей поточний середній ремонт виконувався у декілька етапів. Приблизительна смітна стоїмость цього участка 1,4 кілометра, десь около 40 мільйонів. Ширина проїжджої частини в середньому десь 14,5 метрів. Сложностей таких не було. Ми дуже швидко, ми буквально за неділю виконали цю роботу, положили асфальтобетон, підготовку зробили. Бордюр трохи більше, всього-навсього десь 3 тижні ми працюємо на цьому участку. Нагадаємо, після перекриття були внесені зміни до маршрутної мережі громадського транспорту. Зокрема, тролейбусів 4, 7 і 2, а також автобусів 3, 17, 30, 35, 36, 44 і 47. Рух автотранспорту по вулиці Івана Мазепи відновлять 23 жовтня о 20-й годині.